Цими вихідними в словацькому місті Тренчин відбувся міжнародний чемпіонат з тхеквондо. Участь у ньому взяли 22 команди з Чехії, Словаччини, Угорщини, Польщі та України. Понад 200 спортсменів виборювали нагороди у своїй ваговій категорії. Україну на цих змаганнях представила спортсменка з Ужгородської міської федерації тхеквондо. У категорії до 30 кг наша землячка виборола золото. Разом із медаллю вищого гатунку команда привезла до Ужгорода і кубок як гості чемпіонату із найбільш віддаленої країни.